Хвилиною мовчання учасники заходу вшанували пам'ять героїв, які загинули на Майдані під час Революції Гідності у Києві та у війні на сході України. Тернополянин Володимир Ткач під час Революції Гідності 2 місяці поспіль перебував на Майдані. Він демонструє відео, яке знімав на власний телефон. Під час перебування на Майдані я намагався зберегти ті події і для себе, і для своїх близьких. І, можливо, десь, як кажуть, і ширше, щоб передати і дітям, і студентам правду по ті події. Я зараз за домовленістю з обласним архівом передаю свій особистий архів матеріалів свідком подій, яких я був на Майдані, передаю в Державний архів Тернопільської області на збереження. Учасник Революції Гідності, волонтер логістичного центру допомоги бійцям АТО Богдан Кіндій був учасником подій на вулиці Інститутській. Найбільше запам'яталося це стрільба, вибухи, погибші. Я не люблю сам ходити з прапорами, з цими всіми лозунгами, але коли вже почали бити народ, це в мене всередині все перевернуло вверх дном. Я зрозумів, це є шанс, єдиний шанс, який має наш український народ. Це нова історія для України. Дружина загиблого героя, учасника АТО Андрія Юркевича Христина, репрезентувала книгу спогадів «Моя революція», яку він написав після Революції Гідності. Її видала після загибелі чоловіка. Був активним учасником на Революції Гідності, в самі пекельні дні був. Бог його вберіг тоді, 18-20 числа, тобто на Інститутській. Він Інститутський багато життів врятував. Загинув 5 вересня 2014 року, в перший день перемиря, під біля Щастя, біля Вселої Гори. А коли були підписані перші Мінські угоди, в той самий день і чоловіка блокпост під'їхали під українськими прапорами. Стояли сепаратисти, і їх всіх повністю було знищено. Іменем Андрія Юркевича назвали Тернопільську школу номер 13. Для бійців, які зараз несуть службу на сході України, учні цієї школи виготовили сотню символічних ангелів-охоронців та майже 60 листівок побажань. Їх передали бійцям 44-ї артилерійської бригади. Напередодні Дня Гідності початкова ланка нашого закладу підготувала і провела майстер-клас із виготовлення ляльки-мотанки «Ангелика». До цього заходу були охоплені паралель 3-х класів. 4-ті класи нашої 13-ї школи підготували листівки. Ми хочемо передати, власне, я сьогодні принесла їх, і хочемо передати воїнам АТО. Ветеран АТО Ярослав Афінець на війні втратив бойових друзів. Каже, хоче тільки одного. Мир, щоб спокій був, щоб закінчилося це все, щоб скоріше це все закінчилося, щоб хлопці служили мирно. Життя було налагодилося, щоб все було добре. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини.